Українська архітектура з конструктора. Показати, що робить з нашими містами ворог, та розповісти про зруйновані будівлі, більшість з яких мають історичну та архітектурну цінність. Таку мету поставила собі група ентузіастів. Усі вони – громадяни України, і об'єднує їх любов до популярної іграшки «Лего». Докладніше в сюжеті Марини Михайловської. Будівля Адміралтейства складається з понад 5 тисяч дітей. Цей макет з маленьких деталей популярного конструктора – одна з найбільших робіт Олександра. Зібрати її він планував ще до повномасштабного вторгнення. У нас фактично місто побудовано навколо цього заводу суднобудівного, і тому це такий символічний об'єкт, не дивлячись на те, що він побудований вже в 20 столітті. Та сьогодні Адміралтейство має зовсім інший вигляд. Наприкінці квітня неподалік нього влучила російська ракета. Адміністративна будівля та багатоповерхівки довкола пошкодило. Спочатку це ідея була у відтворенні миколаївської архітектури і якихось там цікавих місць міста для того, щоб показати і туристичну привабливість, і історичну культурну спадщину. Ідея проєкту «Міні-місто» виникла ще під час локдауну. Пізніше її підтримали фанати «Лего» з інших міст. Але зараз концепція суттєво змінилася, пояснює Олександр. Зосередилися на тих спорудах, які пошкоджені чи знищені в результаті російської агресії. Я почав будувати з Миколаївської ОДА, причому буквально як тільки дізнався про що сталося. Побачив перші фото, вирішив, що оскільки там загибли люди, багато людей, і плюс це був такий прям символічний удар по нашому місту. Модель з історією споруди Олександр виклав на сайт та в соцмережі. Далі були Маріупольський театр, Краматорський вокзал, Бахмут і десятки інших будівель. До проєкту долучалися люди з інших міст, але здебільшого робили віртуальні макети, бо це суттєво економить час. Одним з найскладніших елементів в лего-моделюванні є створення круглих конструкцій. Це найсвіжіша робота Олександра – Миколаївська обсерваторія. Її теж зачепило ударною хвилою під час ворожого обстрілу. На відміну від класичного макетування, в лего-моделюванні не потрібні креслення, проєкти, будівель, архітектурні всілякі документи. Достатньо фотографій, аби просто візуально роздивитись будівлю. Через брак деталей будь-який макет невдовзі після створення доводиться розбирати, щоб з'явилося щось нове. А планів, каже Олександр, чимало. Серед найближчих – відтворення історії унікального куточка Херсонщини – заповідника Асканія Нова. Марина Михайловська, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».